Здорово, підписани! А сьогодні в нас Беха, Бумер, Бумерок, BMW 530-2018 року. Новенька, ще навіть ніхто своїм пірдаком тут нічого не спортив. І так, що ж там всередині? Хопс! Таке привітствіє. Все дуже зручно. Тут коробка передач, ручника немає, оця електронна херня. Тут типа крутілочки, екранчик. Ну але взагалі досить класно. Є навіть трохи така бокова підтримка. І ми таки сидимо зручненько, все, тут локтя сперся, нормально. Коротше, можна їхати. І так, ми її заводимо. Чікс. Ну, звісно, ніякого дебільного звука з цим піпіканням не мало бути. Просто мав завестися гібрид, тихенько, все, спокійненько їдемо. Тут є такі ж режими їзди. Спорт, комфорт і Еко Про Суперстар 2004. Коротше, коли ти їх переключаєш, то і міняється навіть трошки спідометр. Ну як міняється? Хрен його знає, щось взагалі дуже мало, то він міняється. Оця полоска тільки додається. Коротше, слабо, слабо. Прикольні штучки. Отут ви можете дати звуку на радіо, да? Нічого такого серйозного і цікавого. І ще ви можете дати звуку так. І це, я думаю, взагалі найбільше досягнення BMW за останні роки. Так, головне запитання. Пиздує вона чи не пиздує? Насправді ця машина гібрид, і вона пиздувати би не мала, да? Типу, тому що вона гібрид, і вона така економічна, але насправді вона їде швидше, ніж бензинова версія. Тож електричний мотор, це не є хуйово, це навіть дуже таки здорово. Порт. Чікс. Появилася червона полоска. Так, зараз треба якось сісти поудобніше. Ага, ага. Саме пацанська настройка. Чікс. Все вже є. І ми готові до старту. Зажимаю тормоз, нажимаю на газ. Ой! Не витримав тормоз. Дубль 2. Хопс. Показує нам спідліміт. 25 миль на годину. Не знаю, бачите ви це чи ні. Коротше, ми розганяємося до 60. І побачимо, що там далі буде. Так, чекаємо, поки їбані трачки поуйобують нахуй звідси. На старт! Увага! Блять, заглохла поки була. На старт, увага, руш! Віп! Що я вам можу сказати? Ніхуя це не швидко. Вчора їздив на ескалейті, так то ескалейт був пошвидше, ніж ця машина. Заявлений розгін 6,2 секунди. Звісно, це менше, ніж Nissan 350Z. Я розумію, не всі можуть строїти піздаті машини. Але це 2018 рік. Тобто, могли би щось зробити покруче. Тут ще на рулі має бути автопілот. Я включаю автопілот. І що воно мені показує? Activate Cruise Control. Окей, окей. Activate Cruise Control. Cruise Control not activate. Йобаний в рот! Так як мені цю херню включити тоді? Ви можете сказати, що треба розігнатися. Але, блін, я не хочу розганятися, я хочу їхати на автопілоті. Коротше, ми розігналися. От, 25-30. Включаємо. Ніфіга не включається. Ай, коротше, це BMW, йо-майо. Прикольна фішечка. Отут є бездротова зарядка. Тобто ви ложите свій iPhone 7, і він ніхуя не заряджається там, тому що це iPhone 7, і він взагалі туди ледве вмістився. Але, якщо ви не збираєте грошей на iPhone 8 або 10, то ви будете в шоколаді. Це дійсно круто. Що зарядка ця до сраного iPhone 8 продається окремо, і коштує вона теж щось там 150 баксів. Але, якщо ви купите цю беху за 75 кусків, то вам не треба буде купляти цю зарядку, і ви зекономите цілих $150. Це єдиний повод, щоб купити цю BMW. Тим, як зробити цей обзор, я подивився ще багато всяких різних обзорів. Там старі дядіньки розказують, що BMW – це найкраща машина в світі, і нічого кращого взагалі немає. І так само вони розказують потім про Mercedes.
І так само вони розказують потім про Audi. Діло в тому, що цим всім дяденькам дають ці машини дилерські. Ну, тобто представники бренду в їхній країні. І того, якщо вони будуть щось погане про них говорити, то їм більше тих машин не будуть давати. І так, я кажу, ця їбана BMW коштує 75 тисяч баксів. Ви будете казати, що це піздець, яка охуєнна технологічна машина. Насправді ніхуя. Оце їхній автопілот, це вообще просто фейл. Те, що вони кузов по-іншому назвали, а він зовсім не помінявся, це теж просто фейл. Вона стала типу там на 2 см довша, на 1 см вище, криша алюмінієва. Ого-го, о боже, як до цього могли дійти ці технології? Я просто в шоці. От є компанія Tesla, яка там 5 років тому назад зробила машину з автопілотом, і вона вже ганяє її тупо пофіг. Ви в BMW щось ніхуя не могли цього зробити. Коротше, є ціла купа косяків. Те, що вона їде ще помаліше, ніж Nissan 350Z 2004 року, це взагалі просто фейл. Ну, типа, я думав, що помаліше нічого їхати вже не може. І, коротше, що я вам скажу? А, і ще всі, блядь, постійно пиздять, що в цій машині дуже тихо. Оце, типа, вообще дуже великий фейл. Тому що, ну, дійсно, в машині взагалі не є тихо. Ну, от, взагалі не є тихо в цій машині. І те, що вони всі розказують, це просто якийсь піздьош. При тому, що тут 4 циліндра мотор, 2-літровий, і він ще гібрид. Тобто він взагалі не має ніякого звуку віддавати. От я їду на ній 30 миль на годину, це 50 кілометрів на годину. Ну, я їду от як в Ладі Гранті, я не знаю. Взагалі не є тихо. Салон досить гарний салон. Спідометр, взагалі, муа, персик, самий гарний спідометр, який я коли-небудь бачив. Все, я не спорю, спідометр дуже крутий. Оця зарядка для телефона теж, я ще такого ніде не бачив, це дуже круто. Коротше, є плюси і є мінуси. Ну, я б собі такої машини не купляв. Ну, а на цьому все. Пакедова.